Ласкаво просимо до Rotary. Маючи унікальні навички та бачення майбутнього, ти долучаєшся до глобальної мережі розв'язувачів проблем, які зібралися разом, маючи спільне бачення творити зміни. Разом ми можемо бути сміливішими. Коли ти ділишся власними ідеями та спілкуєшся з іншими, переваги з цього має не лише твоя громада. Ти ростеш як лідер та наповнюєшся розділеним з іншими сенсом призначення, що вершиться через знайдені довготривалі рішення великих проблем. Залучайся в такий спосіб, що буде важливим для тебе. Знайди наставника. Зареєструйся на тренінг. Бери волонтерську участь у проєктах служіння або відвідай глобальний захід. Ти долучаєшся до тих 1 200 000 людей дії, які об'єдналися задля творення сталих змін по всьому світові, у наших громадах та в нас самих. Ласкаво просимо до Rotary.